Ну що ж, друзі, ось і з'явилася офіційна відповідь від президента Польщі Анжея Дуди відносно вчорашнього інциденту, який стався на території Польщі. А саме вчора друзі впала ракета в Люблінському воєвудстві, внаслідок вибуху якої загинуло двох громадян. Польщі, друзі, хто ж запустив цю ракету і чия вона була, вам вже напевно якась інформація відома. Якщо відомо, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Також перед тим як я розпочну, розповідати відповідь президента Польщі, хочу у вас попросити написати декілька теплих слів для родичів загиблих поляків і для родичів загиблих українців, тому що вони вже покинули цей світ. І, на жаль, вони не хотіли йти з цього світу, але хтось забрав їхнє життя. Ми ніколи цього не забудемо. Але, друзі, повертаючись до теми, хочу вам сказати, що відповідь вас напевно не здивує, тому що всі ми розуміємо, що не може початися Третя світова війна, і Польща ніколи не зможе принаймні найближчим часом визнати, що Росія атакувала Польщу. Звісно ж, друзі, як повідомляє Анджей Дуда, що. Російська ракета, бо вона була російського виробництва, дійсно впала на території Польщі, але також він прогнозує, що ця ракета була не одна їх було близько сотні, тому що вчора масово була заатакована українська територія, і одна із ракет, яку ППО з української сторони хотіло збити, воно її збило. І ця ракета, так він прогнозує. Впала на території Польщі, і те паливо, яке залишилося ще в ракеті, дозволило їй вибухнути внаслідок цього вибуху і загинуло двох громадян Польщі. Тому, друзі, як вони прогнозують, що це була несанкціонована атака російських військ в сторону Польщі? Зрозуміло, що вони не дурні виступати зараз відразу проти НАТО, тому що всі ми пам'ятаємо, скільки російських військ вже втратила Москалота, і, звісно ж. Воно буде і продовжуватися, завдячуючи нашим ЗСУ та нашим волонтерам та всім небайдужим громадянам, які підтримують і ЗСУ, і тих громадян, які зараз знаходяться в окупованих територіях. Ну і звісно ж, які просто пробують вижити. Тому, друзі, поки що третя світова відкладається. Але я вам скажу чесно. В Польщі дехто боїться, ну а дехто і не вірить, тому що вони знають, що за Польщею стоїть НАТО і Росія просто сюди не сунеться. Тому будемо спостерігати за подіями, які зараз розвиваються. Президент свою відповідь надавав протягом 12 хвилин. Я ж вас, друзі, не буду аж стільки затримувати, можу вам в загальному висновок такий надати, що Польща поки що не підтвердила атаку Росії на Польщу, тому. Поки що Україна знову ж таки сама і тільки отримуватиме допомогу. На жаль, так все діє у великому світі, і ми не можемо нічого з цим зробити. Допомагаємо так, як можемо, займаємося тим, чим можемо, і головне не панікувати, тому що в паніці ми просто перестаємо логічно мислити.